Двоє військових зазнали поранень минулої доби в зоні АТО. 30 разів російські найманці відкривали вогонь по позиціях українських армійців. Напружено було біля Широкиного, на Маріупольський напрямок припала більшість атак. Там бойовики застосовували міномети та гранатомети. На Донецькому напрямку під снарядами ворога опинилися Авдіївка та Кам'янка. Бандити гатили з ВМП та зенітної установки. З вечора до опівночі проросійські бойовики майже два десятки разів застосовували зброю проти українських захисників. Внаслідок бойових дій двоє українських воїнів зазнали поранень різного ступеня важкості. Зараз обидва військовослужбовця перебувають у лікувальних закладах.